Так, доброго здоров'ячка. Низьки зась бавимо острів, низьки зась будемо далі класти нову кушницю, розширяти, чинити там ще щось і ще щось. І вже вижу, пише нам у чат. Ти де йдеш? Десь. Що, гуляєш просто? Які ти ресурси постачаєш? Ти перше просто обійшов, хожу кругом. Що ти брешеш? Ресурси він постачає. Ники, Юрку, я тут все дуже файно продумав. Я си поклав стайню, коло неї такуй воду, і за неї такуй обуріх із сіном, і такуй косити. Ну, май близько, но не могло бути ніяк. Хотів їм десь класти сад, а забув їм де. О, чекай. Корови йдуть. Очередь іде. Корова у корові, се коровляча многоножка, божечку, фу. Який червачище, никайте. Йой-йой-йой. Ні, я у село 18 годів прожив, я се кого не видів. Як вони файно одним червачком лізуть до стайні. Без людей, без нікого. Розумні корови. Самі, оп. Все, взяли, зайшли. Саменькі. Запас сіна 1 місяць? І це разом із цим, це разом із це лише все. Бо я щось починав переживати. Наскоро, ану. Сіно. Оба. Не дай біг убовня виздихали тут. Я за них тільки гроші дав. Треба все сохранити. Підписуйтеся на канал, залітайте на Twitch. Кожний тиждень стрімимо дещо інтересне. Дякую.